Отримали посилку від розетка. Секатор фірми My Garden. Зараз зробимо розпаковочку. Прийшов ось такі коробці. Лезо. Ось така коробочка. Приємного кольору. Так, секатор бере до 30 см в діаметрі. Ось у нас є лезо зняте наше. І ось сам секатор. Так, зараз встановимо лезо. Так, я так розумію, ось ці клапани треба від'єднати. Якраз відразу побачимо, як можна здійснити заміну леза. Так, секатор храповий. Бере до 3 см гілочки. Ось бачите, основний механізм. Маленький. Так, вставляємо наше лезо. Так. Приєднуємо. Секатор стильного сіро-зеленого кольору. Так. Зараз приєднаю нижню деталь. Ось так виглядає секатор в зібраному вигляді. Так. Ось так з іншої сторони. Приємно, м'яко працює. Є кнопочка для фіксації ручки. Ось я її передвинула і ручка з'єднана. Зручно тримати секатор в коробочці. Щоб не було зайвих пошкоджень, можна також змінне лезо придбати. Рекомендую розетка та даного виробника.